цифра і число 3. Число 3 позначають цифрою 3. Цифра 3 – це трійка. Наприклад, три колеса або троє поросят. Запам'ятай правила написання цифри 3. Цифра 3 в своїй основі має два напівовали. Верхній і нижній пишеться безвідривно. Перший елемент пишеться вище середини клітинки, заокруглюється вгору праворуч до верхньої сторони клітинки і переходить в малий правий півовал, що прописується вниз до середини клітинки. А від нього безвідривно пишеться більший півовал, що, торкаючись середини нижньої лінії, заокруглюється ліворуч трохи вище неї. Пропишіть цифру 3 у повітрі. Назви число предметів на кожному малюнку. Три груші, три квітки і три кульки. Яких тварин троє? Три мавпи, три зебри, три мурашки. Розглянь малюнок. Було, що змінилося і що стало? Була одна мавпочка. До неї приєдналося ще дві мавпочки. І стало мавпочок три. Отже, один додати один додати один дорівнює три. Поскільки кружечків кожного кольору в групі? В першій групі червоний один кружечок, зелений один і синій один кружечок. В другій групі два червоних кружечка і один зелений. І в третій групі один синій і два зелених кружечка. Розглянемо склад числа на прикладі жолудів. Три жолуді можна розкласти як один і два. Тобто один додати два дорівнює 3. Або 2 і 1. 2 додати 1 дорівнює 3. Доповни склад числа. Три – це один і два, два і один, один, один і один. Розглянь наступний малюнок. Було, що змінилося і що стало? Було три яблука, одне впало і стало два. Від трьох відняти один буде два. Які числа мають бути у порожніх кружечках? Перевір себе.